Ну, 6 гірчичників Шахтар отримав у матчі проти Олександрії. Це не межа, могла бути навіть червона картка. Чому так сталося? У цьому матчі розбирався наш Роман Бебех. У нас, хлопці, вищий клас. Мотивуючий банер від фанів Шахтаря на гру проти Олександрії. Шахтар вийшов із однією зміною у порівнянні з попередніми двома турами. Замість Тайсона, який отримав пошкодження, вийшов Коваленко. Для вихованця Шахтаря шанс повернути собі місце у старті. Да, не переживал. Конечно, хотелось доказать, что я могу играть в стартовом составе, что не хуже остальных. Коваленко опускався нижче у опорну зону, щоб розганяти атаки. Грав у відборі та намагався загострювати. Найнебезпечнішу передачу він віддав на початку гри на Ферейру. Команда Шерана організовано грала у захисті та не давала розвернутися опонентам ні в центрі, ні поблизу штрафного. Коли в одному місці стільки гравців, значить у іншому треба шукати вільні зони, що й намагалися робити шахтарі, швидко переводячи м'яч з флангу на фланг. Атакуючи великими силами, гірники часто обрізалися і отримували небезпечні атаки на свої ворота. 7 помилок за матч і 7 контратак, які доводилося зупиняти фолом. Зараз чому так багато останні матчі жовтих карток? Тому що це тенденція, да? Це не можна сказати, що це один арбітр сьогодні надавав. Це вже тенденція. Ну, как бы скажу там по себе, там вот у меня три карточки, потому что две карточки я сорвал атаку со сталью и здесь, а третья карточка там с Мариуполем, то я уже сам переборщил, там прыгал, подкаты опасно. А так, ну, нас тренера просят прессинговать, и мы рискуем. И когда, получается, остаемся практически сзади, там бывает один в один, и футболисты выбивают контратаку, там, если неудачно в отбор пошел, там только сбивать остается. Поэтому это, конечно, не очень хорошая тенденция, и я думаю, что нужно на это обратить внимание, потому что если так будем получать, уже практически полкоманды, там, если там играть в Лиге Чемпионов, полкоманды уже следующую игру пропускают, потому что в Лиге Чемпионов три карточки. Поэтому нужно быть внимательней, и так как мы играем очень широко, раскрываемся, держим мяч, и когда ошибаемся, очень большое количество игроков выбегает в контратаку, и нужно как-то срывать, нужно не стараться в простых ситуаціях мяч не терять. У грі з Олександрією гірники отримали аж 6 жовтих карток. В попередніх двох матчах цілих 11. Іноді за фоли при контратаках, часом просто за неспортивну поведінку. Ви не любите говорити про суддівство, але не можемо не запитати, чому так багато жовтих карток в останніх турах отримує ваша команда? Якщо ви про це запитуєте, то це реально дивно. Мене вже про це питали, і я не буду коментувати. Команда Шарана сконцентрувалася на обороні та добре була готова до швидких атак. Тренер вимагав комбінаційного футболу. Перший гол прийшов зі стандарту. Зонна оборона команди Фонсеки дала тріщину у ланці між Ракицьким та Ісмаїлі, куди добре увірвався Банада. Смакували гучно і команда, і уболівальники. Не встигли олександрійки дотанцювати, як Шахтар завдав відповіді. Після невдало виконаного штрафного від Бернарда господарі програли підбирання. І Фред завдав неймовірного удару. Без шансів для Паньківа. Мы смеемся, он такой, у него или очень красиво, или куда-то там в трибуну. Сегодня получилось красиво, слава богу. Так жартует, да? Ну, так, да, иногда. То есть он такой специфический футболист. То есть у него две ноги, в принципе, рабочие. И он или если бьет, или у него летит куда-то, или залетает куда надо. Фред підтвердив слова Степаненка своим наступным ударом. У другому таймі гірники почали частіше бити. По воротам, а іноді і не лише. Бернард на своїй половині поля відмахнувся від правого оборонця Олександрії Чеботаєва. Поруч був арбітр Арановський і бачив епізод, але дав грати. П'ятов не вибивав м'яч за межі поля по нормам фейерплей, а розпочав атаку. Ну, як грубовато, навіть там був момент, коли нам другий гол забивали, там Чеботаєва локтем ударили, і ну, суддя ніяк не реагує. Ну, я повтору ще не бачив, але, як говорить наш ігрок, ну, там фол чистий був. Поки правий оборонець Олександрій Чеботаєв був на газоні, з його флангу Бернард віддав класну передачу у штрафний майданчик, а точного удару завдав Ферейра. 2-1 на користь гірників. Це була гарно відпрацьована контратака. Все було награно, саме тому мій дриблінг пройшов. Факундо був на своєму місці. Вже при наступній зустрічі з Бернардом Чеботаєв жорстко зіграв проти нього, немовби віддаючи за попередній момент.
Олександрійці мали шанс відігратися. Спочатку Цуріков не зміг пробити з вигідної позиції, а потім удар головою Банади взяла на себе стійка, щасливий відскок від ноги П'ятова та Ракицький. Олександрія хоч і програла, але місцева публіка об'єктивно оцінила її гру. Це насамперед саме головне, напевно, тому що безумовно, ми граємо для людей, і така підтримка сьогодні була відчутна, і дуже приємно було бачити. Але повірте, я не можу сказати, що ми повністю задоволені, тому що ми програли. І хотілося б, щоб вже прийшов той час, щоб ми могли б і мали передумови для того, щоб зіграти сьогодні в нічю, тому що дійсно ми і фізично непогано виглядали, організовано. Але майстерні Шахтаря є майстерні Шахтаря. Тим часом в тренерському штабі Володимира Ширана поповнення. Донька Ангела теж непогано аналізує. Як сьогодні матч вам? Нормально. Ну що ж, бувають такі матчі, коли навіть головний тренер команди, яка програла, він все рівно задоволений, тому що справді Олександрія дала дуже хороший бій Шахтарю. Сергій Миколаївич. Ну, я погоджуюсь з вами. Дійсно, саме цікавий матч в цьому турі був. Футболісти Олександрії, віддати їм належне, не нав'язали таку боротьбу, що в деяких моментах футболісти Шахтаря не були готові. Мені здається, тому ці багато, велика кількість карток, тому що десь і почали нервувати. До чого не були готові, Сергій Миколаївич? До чого? А до такого, знаєте, супротиву. Чому? Тому що в простих ситуаціях губили м'ячі і віддати належне футболісти Олександрії зовсім не боялися йти вперед. І це не дуже непогано виходило. Ну, були моменти, правда, і у Шахтаря. Шахтар все-таки організовував свої моменти. Ні, ну не може бути, щоб у Шахтера не було моментів. Да. Ні, ну не може бути, але подивіться, зараз бачимо, що справді оте, про що говорив Степаненко, що команда йде дуже великими силами, будь-яка обрізка, і відразу потрібно бігти 60-70 метрів назад. Це є, ну, установка тренера, і, напевно, вони мають виконувати. А як установку тренера, якщо, от, подивіться, проста обрізка, бачимо, проста обрізка, і зразу потрібно бігти назад. Так можна витратити багато сил. І справді, зараз дуже багато жовтих карток Шахтаря. Не тільки в цьому матчі, ми зараз про це поговоримо. Сама Олександрія була готова до того, що Шахтар буде так грати? Ну, Олександрія була готова до такого футболу. Чому? Тому що такий футбол – це є, знаєте, така стихія Олександрії. Це силовий. Вона сама вистраювала цю гру. Ну і гол забити зі стандарту. Ну, в принципі... Здорово забив. Тут можна тільки, знаєте, поаплодувати. Виграв верхову боротьбу і цілеспрямовано направив м'яч під перекладину. Молодець. Ні, ну, знаєте, якби Олександрія, в принципі, вона така, ну, бойовита команда. І тут, от, Олександр Олексійович, ви можете дати пояснення. Все-таки на підбиранні хтось повинен був бути, чи це просто збіг обставин? Ні, ну, мені кажеться, многовато ігроків сіло туди, в штрафну площу. Видите, вони там всі возле вратарської. Ну, бачите, трошки, да, Цуріков не дотягнувся. Многовато, це явне преимущество. І отам, от, видите, далеко Цуріков ушов. Значить, а эту зону самую опасную оставили без игрока. Ну, насамперед, я, знаєте, відмітив би, що майстерне виконання Фреда. Фреда. Ну, Фред, ну, це ігрок. Дійсно, да. Що сильний футболіст. Ну і знову ж таки моменти. Моменти Ферейра тут не зумів влучити, хоча дуже хороший момент був у Ферейра. В нього, в принципі, є таке, що він не всі моменти забиває, в нього ця от реалізація дуже, дуже проблемна зона. Бачите, Степаненко з дальньої відстані в стійку влучив. Тут достатньо було моментів у Шахтаря? Ні, не можна казати, що у Шахтаря не було моментів. Давайте дивитися оцей епізод, зараз я пробіду. Бачимо, зупинявся Чеботаєв. Ми вже акцентували на цьому увагу. Чиста відмашка. Це чиста красна карта. Чиста відмашка. Знаєш, це вже, Далі йде атака, Сергій Миколаївич. І там так само він помітив дуже цікавий момент, Сергій Миколаївич. Да, ну я, знаєте, там дійсно помітив цікавий момент Факундо Ферейра, як він притримав гравця захисту. Але тут я, знаєте, віддав би, от, тут не дуже видно. Зараз буде. Але я віддав би належний ігор футболісту Шахтаря. Він перехитрив таким, знаєте, маневром своїм. Дивіться, ну, давайте подивимося, бачите, він його притримав за руку. Ну, суддя... Це фол! Ну це фол, але суддя ні. Та якщо він не дав той момент, як він мог увидіти цей момент? Цей момент зовсім, я переконаний, цей момент неможливо, вже, да. Неможливо помітити. Ну, це ми на камерах, ну ви ж, давайте так, ніхто ж не помітив, да? Я просто запитав. Ну це фол? Да, звісно, частіший. Ну фол, він придержав защитника і все. Нападаючому, да, це фол, але нападаючий зіграв здорово. Він, знаєте, скрив цей фол і... І забив дуже хороший м'яч. Просто того, що якщо б цей момент був би Шахтер, йому такий Шахтер м'яч забили, коли ігрок там лежав і не вибили б м'яч. Я представляю, скільки це було прозаворів. А так Ванцек говорить, а я знаю, чому ви будете спрашувати, зачем мені відповідати. Треба його прошлогоднє інтерв'ю би взяти.
Яке? О, там, що не гра була, то все призяте відношення. Так і тут багато було вже в цьому турі. Але подивіться, Олександрія все рівно мало створювала, дуже багато моментів. Молодці, молодці. І якщо забив би Банада, то був би теж дуже хороший м'яч. Ви знаєте, якщо брати загальний підсумок, то Олександрія награла на нічию. Та награла, і якість футболу була достатньо висока. Я думаю, що ми якраз можемо бути свідетелем зараз рождення третьої команди. Дай Бог, на фоні дай того, Бог, що Заря. Наверное, трудності будуть у неї. Сам Сергій, очки треба набирати. Ні, у команді Шарна треба очки набирати. От я, знаєте, якби я десь співчуваю. Тому що організації по хорошій грі, при хорошій грі, там десь втратили, там десь не забили, там десь не забили. Ну, сконцентрувалися на Астрі. Пройшли Астру, слава Богу. Щас тепер бате. Треба набирати очки вже в чемпіонаті. І дуже шкода. Бате. Щас бате вже. Ну, бате, але і треба про чемпіонат думати, тому що третя команда, але... Я думаю, що, знаєте, скажу свою думку, що ну, Олександрія, вона виправить своє турнірне становище, тому що та гра, яку демонструє зараз команда, вона дає надію. Картки Шахтаря. За 3 матчі 17 жовтих карток. Та нічого дивительного нету. Команда... Для мене це дуже дивно. Ні, ну не хочуть терпіти, потрібно іграти в відборі. Іграти в відборі, потрібно відбирати м'ячі. А вони йдуть по найбільш простому путі. Грубі нарушення і це прямо... Але це ж, бачите, це вже як один раз збіг обставин, другий раз... Ліга чемпіонів спросить жорстко і строго. Третій раз звичка, як кажеш. Я вам скажу, Ігор, друге, що погоджую з Олександром Олексійовичем, що в Лізі чемпіонів такі моменти, як Бернардо, ніхто, знаєте, не... Бернардо, ми зараз окремо поговоримо. Видно те, що в багатьох моментах футболісти Шахтаря не встигають. Не встигають за своїми... Не готові? Ну, не сказав би, якщо брати відношення... Неправильно розставлені? Ні, правильно. Ви бачите подкати, які всі? Всі на встречному движенні. Це не гра в відборі. На встречному движенні треба відбирати м'яч тоді, коли ти в 100% уверен. Минулого року такого не було, цього року все змінилось. Ті самі футболісти. Важко, значить, можливо. Або не готові, або неправильно розставлені. Ні, правильно розставлені і готові. Просто не хочуть, ще раз, Петро, не хочуть заставити себе. Розумієте, щоб констатувати ці факти, потрібно знаходитись в тренувальному процесі, який настанови дає головний тренер. По матчах можна зробити висновки? Ну, можливо, але я, можливо, те, що сказав Степаненко, те, що вони намагаються пресингувати при, як втраті м'яча, але видно, що дуже багато не встигають. І тим більше, що бразильці – це ті люди, які вони не дуже люблять, окрім Фреда, забирати м'ячі. У нас Саша має. Можливо, да, підтвердить вашу думку і наш коментар. Наш глядач написав, що і у матчі проти Сталі, відповідно, да, гірники отримали 7 жовтих карток. І проти Сталі, проти Олександрії грав футболістів Шахтаря, відверто не вдавалося. Через це вони починали нервувати і просто били гравців суперника. У мене теж таке враження, що Шахтар починає злитися. Знаєте, от слово злитися в лапках, тому що команда десь, ну, в них нема тої легкості, яка була. Правда ж? Ну, ви пам'ятаєте, коли команда заганяла, там вони собі катали спокійно цей м'яч. Ну, так, команда грає з ними на встречних курсах. А зараз вже почалися починають команди, проти команди біжать, зрозуміли, да, що можна грати проти Шахтаря. Да, да, да. І я вам хочу сказати, оце показовий момент для мене, Бернард. От ми вже третю програму поспіль кажемо. У нас був Тайсон, відмахнувся, да. У нас Срна. І зараз Бернард. Ну це чиста відмашка. Ну тут, ну, мінімум жовта карта. Ні, ну так стоїть Жириновський. Ви ж бачите, він же стоїть, він же бачить. Совсем плохой, що ли? Понимаєш? Такі моменти просто нельзя, тому що це ж все дозволеність. Дар'я Срна. Там попади Кузику по документам, понимаєш? Ні, так але просто дивіться, далі це гольова атака. В принципі, так, це гольова помилка. Ні, це помилка, яка вплинула на результат матчу. Причому 100%, понимаєш, ірок там лежить, я говорю. Я представляю, щоб ця ситуація случилась би з Шахтером. Ми б зараз такого слушали від Фанцеки, від всіх футболістів, розумієш? Я взагалі, от подивіться, ще раз напоказую. Ну це чиста відмашка, чиста. Просто людина ліктем б'є по обличчю і все. І немає ніяких питань. Одне слово, це дуже брудна гра. Розумієте, і поки ми не зможемо, наш там так, дисциплінарний комітет, поки ми не почнемо, знаєте, за такі от іменно... За такі от моменти наказувати футболістам. Це що, мало? Карати, інформації, да, мало? Не, для того, щоб взяти ігрока дискваліфікувати. Ну там є нормативні документи, вони кажуть, що хтось... Так вони під себе їх пишуть. Безперечно. Так ми до того і звертаємося, що розумієте? Є дуже багато питань, які виникають. В англійському чемпіонаті от за це дали би 5 ігор і навчили би зразу. Вся країна бачить. Так ми через 2, я ж кажу, я вже в минулій програмі казав, ми через 3 роки, через 3 місяці отримаємо Степаненко-Ярмоленко 2. Оце все дозволені. Якщо не раніше.
Річ в тому, я погоджуюсь, що їх же ну, один раз, другий момент, і ніякою їх ніяк не карають. І погоджуюсь з вами, це вся дозволеність, вона може перейти якийсь десь в якийсь ступінь, якісь рамки може перейти, і тоді ми дійсно будемо якийсь мати великий скандал. Та будемо 100% будемо мати великий скандал, потім будемо, знаєте, якби цей скандал гасити всією країною, розказувати про якусь певну. Так нам треба їх просто на корню просто давити і все, і нічого не буде. А в нас зараз шукаються можливості для того, щоб уникнути цього. Починають видумувати, думати документ. Вся країна бачила, треба ще якийсь документ для того, щоб написати. Знаєте, це було простіше, якщо по грі сталі, коли цей фол Тайсона. Ну, Атарі сирни. Да, ну це, знаєте, моя позиція клуба. Це що не попав туди, куди він хотів попасти. Розумієте, не потрібно казати на чорне-біле. Ну, клуб повинен був, мені здається, я розумію, що вони захищають свого футболіста, вони намагаються, знаєте, як кажете, відмазати, щоб він далі грав, але, знаєте, якась є така межа, яку, ну, мені здається, навіть керівникам клубу не потрібно переступати. А ти слухав, що Фонсека якесь хоч слово сказав? Знаєте, я не хочу дійсно за Фонсеку казати, ну, а чого тому, не хочеш, що, ні, тому що... Вони всі інтерв'ю його минулого року, все плохо. Тому що Фонсека, мені здається, трошки в його тональності пішли вже. Знаєте, мені напоминають Мірчу Луческу. Вже всі средства хороші, да. Тобто, ну, на початку минулого, коли він працював в Шахтарі, від нього зовсім такого не було чути. Він говорив виключно про футбол. Ну, знаєте, будемося, як буде розвиватися ситуація. Ми знову ж таки намагаємося оці пристрасті накрутити, тому що по-іншому бути не може. Потрібно люди звертати увагу на це.